Щойно Конституційний суд відмінив наш закон, і тепер усі судді, які йдуть у відставку, більш того, усі судді, які вже пішли у відставку, отримують супердоплати, які набагато більше, ніж пенсія. В чому була суть нашого закону? Що кожен громадянин України має бути в рівних умовах. Якщо ти вчитель, ти працював на своїй посаді все життя, ти отримуєш пенсію, і ти маєш отримувати таку ж пенсію, як і суддя, який теж виконував свою роботу. Але судді вирішили, що вони краще за вчителів і пенсіонерів інших, і малювали собі завжди шалені виплати, ну просто шалені. Власне, ми законом цю опцію прибрали. Щойно Конституційний суд на звернення Верховного суду повернув усім суддям цю можливість. Як і щоб було зрозуміло, це стосуватиметься не тих суддів, які зараз оберуть на відкритих конкурсах. Ні, це стосуватиметься суддів часів Януковича, Кучми та інших, які вже у відставку, а також тих, які зараз є і будуть писати зараз терміново заяви про відставку, бо вони не пройдуть нові конкурси, а отримають, ну я не знаю, компенсацію від держави.